Вітаю, дякую всім, хто до нас долучається, аби дізнаватися про найважливіше. Сьогодні маємо актуальну і дуже об'ємну тему. З початку березня до кіберполіції Дніпропетровщини звернулося більше 300 людей з заявами про шахрайство. Тож, які схеми обману зараз є найбільш популярними та як не потрапити на гачок аферистів? Сьогодні будемо говорити з начальником відділу управління протидії кіберзлочинам департаменту кіберполіції Національної поліції України Дмитро Данченко в гостях у студії. Пане Дмитре, рада вас вітати. Доброго дня. Тож маємо таку статистику, досить невтішну, так, 300 повідомлень від громадян тільки з початку місяця. З чим це пов'язано передусім? От вже більше 2 років живемо в умовах повномасштабного вторгнення. Чи можна стверджувати, що саме воєнні дії ось вплинули на те, що статистика, пов'язана із кіберзлочинами, зростає? Так, дійсно, шахрайство – дуже актуальна тема на даний час. Відбувається дуже багато шахрайств. Зазвичай і в минулі роки так бувало також багато шахрайств, але з початком повномасштабного вторгнення за ці 2 роки, з 22-го року, дуже багато з'явилося нових схем шахрайства. І завдяки якраз військовим діям, тобто з'явилися у нас певні категорії осіб, такі як внутрішньопереміщені особи, відповідно виплати від державних органів, виплати від соціальних установ, від інших якихось установ, організацій. І цим користуються шахраї. Тобто вони якраз на ці тематики, так скажемо, роблять свої шахрайські схеми. І це дуже, так скажемо, розповсюджене. І більш детальніше про всі ці схеми ми сьогодні з вами поговоримо впродовж ефіру. Фішинг продовжує залишатися найбільшою загрозою для українських користувачів інтернету, на які приманки найчастіше ловлять аферисти. Так, дійсно, фішинг – це таке відносно недавнє поняття, тому що він з'явився, так скажемо, його розвиток десь років 5-6 тому основний, а пік вже приходиться на наші якраз часи відразу, ну зараз, на теперішній час. Що ж це таке відбувається і які нерозповсюджені види фішингу? Ну, по-перше, це фішинг стосовно площадки OLX. Тобто шахрай намагається перевести вас з площадки OLX на будь-яке інше спілкування, зазвичай це месенджер Viber, для того, щоб надати вам певне посилання. Чому месенджер Viber? Тому що там дуже легко реєструвати фейкові віртуальні номери і таким чином, скажімо так, деанонімізувати себе у випадку, коли буде станеться шахрайство. Безпосередньо надають посилання, яке дуже схоже на площадку OLX, тобто сайт виглядає ідентично до сайту OLX, з вашим оголошенням або з оголошенням, на яке ви... Пересічній людині взагалі складно відрізнити, так? Так, так, дійсно складно відрізнити, але для того, щоб розуміти, як не стати таким жертвою... Як перевіряти ось ці сайти, як зрозуміти, що він шахрайський? Ну, по-перше, він повинен бути, якщо це стосовно, наприклад, сайту OLX, то він повинен містити в своєму посиланні olx.ua. Але цього недостатньо, він повинен знаходитися безпосередньо перед косою гризкою, тобто перед слешем. Наприклад, якщо olx.ua/pay.com, це не буде сайтом, який має відношення до olx.ua, це буде сайт pay.com. Для того, щоб його відрізнити, то повинно стояти саме OLX.ua перед слешом. Тоді це буде мати відношення до сайту OLX.ua. І головною ознакою того, що можуть діяти шахраї, це якраз те, що вас намагаються перевести з сайту OLX у будь-який інший метод спілкування. І після того, як вам надають... Присилають посилання в Telegram, наприклад, так, чи в інший месенджер. Чи в інший месенджер. І після переходу за таким посиланням, там зазвичай, у більшості випадків, майже у всіх випадках, треба буде ввести дані своєї банківської картки. Тобто номер банківської картки, дату дії та цієї код, який знаходиться на зворотній стороні картки. Після того, на реальному сайті OLX таких вимог немає. Немає, абсолютно вірно. Ну і крім того, після того, як ви вводите такі дані,
до вашого рахунку мають доступ шахраї і, відповідно, надалі відбувається списання грошових коштів. Зазвичай ще шахраї уточнюють, яка сума коштів залишилася є на вашій картці. Так, люди повідомляють, так, щоб ще легше було зрозуміло, так, яку суму списувати. І це робиться під виглядом безпечної угоди, начебто для того, щоб зарезервувати ваші грошові кошти у випадку, якщо ви не заберете там товар, ну, тобто мати таку гарантовану угоду між сайтом OLX і вами. Ну, це під таким видом шахрай здійснює свої шахрайські дії. Якщо говорити про військові дії і те, як кібершахраї використовують їх з метою свого збагачення, от які маніпуляційні схеми зараз є найбільш поширеними? Дивіться, стосовно після початку війни, тобто повномасштабного вторгнення після 22-го року, дуже актуально стали схеми створення певних телеграм-каналів, які надають допомогу для цих категорій осіб, які перевічували, тобто внутрішньо переміщених осіб або люди, які постраждали від війни. Так, цього. Так, людей похилого віку, пенсіонерів, таке інше. Так само там надається посилання на певну сторінку, начебто від цієї установи. І для того, щоб отримати грошові кошти, необхідно ввести так само дані своєї банківської картки, тобто номер банківської картки, дату дії, сієї код, для того, щоб ці кошти були зараховані на вашу банківську картку. Але зрозуміло, що таким чином діють шахраї, і після цього вони також мають доступ до вашого рахунку і відбувається списання грошових коштів. Пане Дмитро, от якщо говорити про людей, які найчастіше потрапляють ось на гачок шахраїв, чи можна тут виокремити якусь категорію, з ким це стається найчастіше? Ну, зрозуміло, що найбільш така склонна категорія людей – це люди похилого віку, тому що вони з технологіями, з інформаційними технологіями, на жаль, мають менше так можливостей, да? Тобто вони менш обізнані. Але потрапляють майже усі категорії на гачок шахраїв. Абсолютно всі категорії мають від, там, скажімо, від підлітків, дітей, людей середнього віку і навіть людей, які можуть бути обізнані навіть в сфері інформаційних технологій, іноді такі випадки трапляються. Про те, що у пастки шахраїв потрапляють люди різного віку, ми переконалися, поспілкувавшись з мешканцями Дніпра. Пропоную подивитися соцопитування, після чого продовжимо розмову в студії. Угу. Ми не намагалися поцупити гроші там. Ну, а як я сам? Же ж. Ну, дзвонять заблоковану картку там, чи з Нацбанк. Ну, я одразу вдаю дурня. Люди змінюються. Війна показує, хто є хто. І треба бути дурним, щоб слідувати вказівкам, там пін-коди свої називати чи щось робити. В інтернеті я купила, заказала оприскиватель для полива растений, по-моему, испанского бренда, очень известного. Я платила полностью сумму, и мне выслали совершенно другой прибор. Они мне говорят, извините, все вопросы в службу поддержки, заблокировали меня везде, и я не смогла ничего, не дозвониться, никуда мне выслать, никуда мне обращаться. Подзвонили мои знакомые, сказали, что дитина потрапила в полицию, чи щось, ну, таке, і потрібно було надати суму 4 тисячі гривень. Ну, вони повірили в це і переслали. Так. Потім почали розбиратися. Не знаю, чим це закінчилося, але це сплощорядом таке. Номер київський або ще якийсь. І оце говорить, ви можете отримати гроші, нажміть для цього одиничку. І оце я всіх родичів передупреждаю, що скоріше за все це намагаються отримати доступ до мобільного банкінгу, то нічого не нажимати, то зразу відбивати. Благо, поки ще не, скажімо, не попадав на гроші ні я, ні родичі. Прислав якоби приватбанк. Ви виграли там то-то, там щось таке величезне, дані картки. Переправте туди-сюди. Я тут недалечко живу, ось Приватбанк. Зайшов до Приватбанку, вони кажуть, та ви що? Ми такого ж ніколи не робили. Один раз дзвонили вночі, десь часа в 3 ночі. Ваш син попав десь там в неприємності якісь. А наш син помер.
сначала, що ваша типа карточка заблокована, проблема, а потом туди-сюди, ну, короче. Особисті дані карти вимагали? Да, да. Не дали? Та трошки дав, да. Ну, там небагато було хоч грошей. І скільки зняли? Ну, десь 1500. В інстаграмі, коли замовляла речі. Я відправила кошти, а товар мені не надіслали. Яку суму коштів відправили? Десь 500 гривень, десь так. Не виходили потім на зв'язок з вами? Mm-mm. Заблокували. Усякі фонди розсилають смски, там, де роздають гроші. Отак от у нас знайомі теж попалися, вони перейшли по якимось сайтам через посилання, і з картки знялися усі гроші. Так, вони передали дані картки? Так. Да. Зайшли, передали усе це, і як... Не знаєте, яку суму зняли? Ну, десь біля 5000 гривень. Кажуть, якісь у мене бонуси за інтернет покупки, а я в інтернеті нічого не купляю, а бонуси там такі, ну, доплатіть скільки-то. Я не вірю, я їх блокую всіх. Пане Дмитре, ми почули, шахраї продовжують заробляти, зокрема, на обіцянках людям про фінансову допомогу переселенцям, як ви вже сказали, і людям, які в цілому постраждали внаслідок війни. От як все-таки зрозуміти? Приходить на телефон смс-повідомлення, начебто від ООН. Як зрозуміти, що це шахрайська схема, що це неправда? Ну, по-перше, офіційні державні установи, чи державні, чи соціальні установи, вони не розсилають повідомлення, якщо ви самі не оформлювали якусь допомогу. Це перша ознака. Ну, зазвичай, ну, може таке бути, але зазвичай такого не відбувається. Тобто, коли людина не потребує, просто так ніхто нікому не пропонує. Так. Угу. Ну, і другий момент, це треба перевіряти офіційне джерело, тобто саме офіційний сайт представництва такої установи в Україні. І якщо не зазначені контакти, такий сайт або там канал, або там соціальна мережа, завдяки якої пропонується допомога, то відповідно вона не має відношення до офіційного джерела. А відповідно, це може бути також шахрайство, і зазвичай так воно і відбувається. От наскільки реально, що поліція знайде зловмисників, наскільки складно взагалі розкриваються такі злочини? І ключове питання, що людині повернуть гроші? Дивіться, зазвичай шахрай, щоб його не впіймали, намагається себе анонімізувати. Тобто використовувати певні сервіси, наприклад, там VPN, використовувати там банківські картки, які не належать не йому. Але насправді, тобто, є багато інших оперативних заходів, завдяки яким можна вирахувати зловмисника. І таким чином відбувається вже ідентифікація особи. Розкриті справи, які відбулися, чи відшкодували шахраї збитки постраждалим особам? Так, і таке відбувається достатньо багато, тобто це не є, скажімо так, якогось виключення, а це є норма. Просто в шахрайстві відбувається дуже багато, і, звісно, розслідувати всі злочини не вдається, ну, дуже швидким шляхом. Тому саме тому, що дуже-дуже багато їх відбувається. Але у нас навіть трапляється таке, що, наприклад, злочин мог бути створений і півроку тому, але потерпілі є в різних областях України. До речі, це теж одна із специфіки шахрайства, що не відбувається не на території, де відбувається сам шахрай, а може відбуватися на будь-якій області України. Складніше розкривати такі так, злочини. Так, так. Ну, тобто, саме з територіальністю трохи, і от в цей момент також впливає. Ну, і по-друге, те, що коли є інші потерпілі, наприклад, завдяки ним був розкритий злочин, і потім встановлюють ці інші потерпілі, які також потрапили від цього шахрая. І таким чином, розслідуються ті злочини, які були скоєні раніше. Яка відповідальність передбачена за кіберзлочини? Ну, якщо ми кажемо за кіберзлочини чи за шахрайство, то трошки треба розрізнити, тому що шахрайство є з використанням електронно-обчислювальної техніки, це стаття 190, частина 4, і, скажімо так, там позбавлення волі до 5 років, якщо не помиляюсь. Ось. А є кіберзлочини. Кіберзлочини – це вже 16 розділ
Кримінального кодексу України. Да, і це вже трохи інший, так скажемо, напрямок, тому що це вже безпосередньо ті зловмисники, ті злочинці, які створюють, наприклад, несанкціонований доступ до комп'ютерних систем, до інформаційних систем, мереж і так далі. Тобто там є певний перелік статей, їх там 6 статей, і там вже навіть може бути позбавлення волі до 15 років в умовах воєнного стану, якщо ці злочини були скоєні саме так. Пане Дмитре, з початком повномасштабного вторгнення активізувалися волонтери, ми вже про це згадали, різноманітні фонди, і ми бачимо, як українці активно відгукуються так, на ці запити, що за короткий термін, проміжок часу можна зібрати велику суму грошей. Разом з тим активізувалися так звані шахраї, псевдоволонтери. От наскільки гостро зараз стоїть це питання? Так, дійсно, це теж достатньо таке актуальне питання, тому що на війні знаходяться люди, які можуть на цьому заробляти. Тобто шахраї, які використовують воєнний час саме для заробітку, для свого заробітку, незаконного збагачення. І вони таким чином розміщують оголошення, начебто про збори, і надають дані банківської картки. Перевірити таку банківську картку, на жаль, скажімо так, тобто чи є це волонтер, чи немає, чи не є він, складно. Є певний ресурс, який каже про волонтерів, які офіційно зареєстровані, але є волонтери, які не зареєстровані, і їх достатньо багато. І відрізнити його від шахрая, тобто таким чином достатньо складно. Але можна спробувати, по-перше, надати інформацію про, скажімо так, про той збір, який він відбувається, про те, що у нього раніше було, або навіть там поспілкуватися з тими, хто йому надавав допомогу. Тобто можна, ну, скажімо, таким от чином перевірити. А якщо збирають на лікування, всі ми бачимо в соцмережах ці дописи начебто реальних людей з реальними фотографіями, і от потім з'являються люди, ці ж і спростовують, як не потрапити в такі афери? Так, дійсно, це теж дуже багато і дуже розповсюджене явище. Це дуже розповсюджена схема шахраїв. Вони використовують дійсно фотографії людей, дітей, які хворі, людей, які хворі, і намагаються під таким чином оформити собі допомогу, ну, скажімо так, здійснити шахрайські дії, або навіть людей, які вже померли, і таке вже буває. Ось. Тому треба зв'язатися саме безпосередньо з родиною. Це можна зробити різними способами, тобто для того, щоб з'ясувати, чи дійсно потрібна там допомога. Власне, через зв'язок тільки з родичами тієї людини, яка розміщена, фото якої розміщені у соцмережах. А от для перевірки людини, чи рекомендували б ви використовувати такий застосунок, як GetContact? GetContact, дійсно, він теж надає певну інформацію про осіб, але воно не є офіційним джерелом, по-перше. По-друге, там можна вносити будь-яку інформацію, яка може навіть не відповідати дійсності. Але якщо там, скажімо, багато тегів, про які… Про покупки, наприклад, ти йдеться, якщо там, наприклад, теги, що це шахрай, і там їх тут 20 таких тегів серед усіх, то це зрозуміло, що краще не йти на контакт з такою людиною, бо ви можете дійсно стати жертвою шахраїв, наприклад. От коли людина реєструється у GetContact, так, її ж дані теж потрапляють у загальну базу і стають загальнодоступними. Чи безпечно це? Так, це треба зрозуміти, що таке може бути. І, ну, наприклад, можна для цього зареєструвати під іншим номером телефону, якщо вам дуже потрібно користуватися таким сервісом. Ось. Але ще існують ще інші сервіси, платні у той же мережі Telegram, які дозволяють дізнатися певну інформацію про осіб, ну, просто навіть не надаючи свої дані, так скажемо. Який месенджер є найбільш надійним, ну, для бізнес-спілкування, наприклад, та й взагалі у повсякденному житті? Треба розуміти, що месенджери поділяються на, по категоріям, на, скажімо так, по своєму характеру, на різні види. Тобто є месенджери, які створені великими конторами, і вони використовують їх сервери. Ну, це такий месенджер, як, наприклад, WhatsApp, Telegram, Viber. Да? Якщо казати стосовно саме цих месенджерів, то, ну, найбільш безпечнішими це все ж таки WhatsApp і Telegram.
Viber не рекомендував би користуватися, бо там є інформація, що там є розробники, з, як мінімум, з Білорусі достатньо багато. Ну і тому, так скажімо, дані можуть бути скомпрометовані. А стосовно таких месенджерів, як ще існують Elementor і інші, там є месенджери, які використовують власні сервери. Тобто ви можете налаштувати власний сервер, і таким чином нікуди інформація, крім цього серверу, вашого листування нікуди не дінеться, скажімо так. Але яке є обмеження? Обмеження для того, саме те, що ваш співрозмовник тим має користуватися тим самим месенджером. Це по-перше, тобто ви не можете додати туди багато людей, тому що він не такий популярний. І другий момент – це використання власних серверів. Вони повинні бути достатньо безпечно захищені. Якщо ми кажемо про сервери, там Telegram, WhatsApp, там працюють багато, ну така гарна велика команда над цими серверами, і вони захищені, то тут вам треба дбати про безпеку таких серверів самостійно. І зрозуміло, що ця безпека може відрізнятися від безпеки тих серверів, які є від відомих месенджерів. Пане Дмитре, знаю, що запрацював оновлений проєкт «Брама» від кіберполіції. От розкажіть, як завдяки ньому люди можуть долучитися до боротьби з ворожими веб-ресурсами та російською пропагандою? Так, це дійсно проєкт, який був розроблений кіберполіцією, департаментом кіберполіції ще у 2016 році. Називався він тоді «Мрія» і був створений для заборони протидії розповсюдження наркотичним засобам. Тобто ці надписи, які там були на заборах і так далі. У 2022 році, коли почалося повномасштабне вторгнення, цей проєкт був переформатований для блокування російської пропаганди. Він теж тоді називався «Мрія». Дуже багато людей було підключено, бо заблоковано за півтора роки десь приблизно 70-80 тисяч ворожих ресурсів, мається на увазі, які здійснювали ворожу пропаганду російську. І потім він був переформатований, перебрендований у проєкт під назвою «Брама». QR-код ви можете зараз там бачити. Це... Тобто кожен небайдужий українець може долучитися і повідомляти відповідну інформацію. Для того, щоб долучитися достатньо там декільких там хвилин, да, секунд для того, щоб це стати його, скажімо, користувачем. А для того, щоб здійснювати пропаганду, там достатньо вашого часу, ну, наприклад, там для блокування одного ресурсу це менше хвилини. Інструкція повністю є у цьому проєкті, тобто це канал у месенджері Telegram. Діє він таким чином, що там є перелік. Певний перелік ворожих ресурсів, які треба заблокувати. І коли ви додаєтесь до цього каналу, вам пропонується здійснити оце блокування. Тобто надається сам канал і засоби його блокування, тобто куди вам потрібно натиснути для скарги. Саме тому, що дуже багато користувачів, а зараз це майже 200 тисяч користувачів, підписників до цього проєкту, відбувається блокування, тому що якщо буде одна скарга, блокування звичайно відбувається, тому що це, скажімо так, для адміністрації Telegram не є, наприклад, вагомою інформацією. Якщо відбувається там сотня або тисячі одночасних скарг, це я вже бакую. Це дійсно важлива і корисна інформація. На жаль, майже вичерпали ми ефірний час, але ще наостанок хочу запропонувати вам Бліц, трішки більше, так. Хочеться дізнатися про вас особисто. Добре. Пане Дмитре, чи потрапляли ви коли-небудь у житті на гачок шахраїв? Я особисто не потрапляв на гачок шахраїв, але дуже багато мав повідомлень від шахраїв стосовно там дзвінків з банків, від співробітників банків, як начебто ваша картка заблокована, або з будь-якими там пропозиціями, та й навіть з фішинговими посиланнями, або пропонуванням там роботи у месенджері. Ну, ви ж знаєте, як на це реагувати, а ваші рідні потрапляли? Також у мене рідні не потрапляли, але також дуже багато надходило їм повідомлень різного характеру стосовно шахрайських дій. Єдине, що було, майже не потрапили до шахрайських дій, це було
бонусна програма, начебто, зателефонував і запропонував товар зі знижкою, тому що ви користуєтесь там багато різними способами оплати, і у вас накопичилися певні бонуси. Але я потім, спочатку у мене було бажання придбати там товар, а потім я зрозумів, що це просто відбувається продаж товару за низькою ціною, але як товар, який, скажімо так, дуже неякісний. Знаю, що ви любите шахи, так? Так. От як це захоплення допомагає вам у повсякденному житті, зокрема у професійній діяльності? Так, це дійсно дуже таке, скажімо, має захоплення ще з дитинства. І, по-перше, воно потребує такого тренування, тобто бути зосередоточеним, бути уважним, бути терплячим. І воно розвиває аналітичні здібності, саме завдяки яким воно в мене, так скажемо, у своїй тренує роботі. Тренує мозок, можна сказати, використовує у своїй роботі. А от книгу чи кіно більше любите? Я люблю кіно, але книги все ж таки більше. Ну, скажімо, чи є такі книги, які перечитали декілька разів, і чим вони вам подобаються? Я дуже люблю історичні книги, книги про пригоди. І саме що люблю книги про добу козацтва. Одна з таких книг – це «Присмак волі» Володимира Кільчинського. До речі, це автор з Дніпра. І, так скажімо, це книга про добу козацтва. Я прочитував декілька, у нього трьохтомник це, і його прочитував декілька, два рази вже точно прочитував. А який відпочинок обираєте для себе, цікаво дізнатися? Ну, я дуже полюбляю, так скажемо, велосипедний спорт. Ну, скажімо, не спорт, а скоріше просто прогулянку. Да, прогулянку на велосипедах, на каяках, ну, в такому сенсі. Тож, велосипед, каяки, шахи. Чи розділяє з вами це захоплення ваша дружина, чи, можливо, у неї є своє? Вона розділяє ці захоплення, а також у неї є своє. Вона в мене філолог, і вона вивчає іноземні мови безпосередньо, дуже гарно знає німецьку мову, а також займається вивченням інших іноземних мов. І останнє запитання. Місце в Україні, куди ви завжди раді повернутися? Ну, це все ж таки Запоріжжя, це моє рідне місце, місто. Я звідти родом і, скажімо так, достатньо часто туди приїжджаю. Але також мені подобається і Західна Україна, там побував, і мені теж ці місця дуже сподобалося. Пане Дмитре, дякую вам за цікавий бліц, за це інтерв'ю. Ми вичерпали ефірний час. Я нагадаю, Дмитро Данченко, начальник відділу управління протидії кіберзлочинам Департаменту кіберполіції Національної поліції України, сьогодні був в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.